Друга весна Зеленського. Кого саджатимемо? Мова розбрату. Чому гаранта муліє Солов'їна? Як стадіон імені Романа Шухевича у Тернополі став центром міжнародної суперечки? Всі, хто піднімають питання національності, питання мови, питання церкви, це всі люди, які хочуть хайпанути. Рік під знаком ковіду. 11 березня Кабінет міністрів увів обмеження у цілій Україні через загрозу поширення коронавірусу. Чому через 14 днів після початку вакцинації щепились лише 19 тисяч людей? Що втричі менше запланованого? Усе найважливіше у четвер, 11 березня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.